Починати. Перше, що скажу, це, власне, те, що я по-перше вас вітаю, дякую, що регулярно відвідували мої заняття, пари лекцій і так далі. Практичні у нас вже 10-й тиждень. За розкладом у нас 10 тижнів плюс 11-й тиждень лекції, але лекція на сьогодні остання. Ну і в принципі, в практиці я потреби не бачу, хіба що у вас будуть питання, ми можемо їх одразу розібрати протягом години, що я буду розказувати про diffusion моделі. От, і да, подякувати ще раз, що власне ми дісталися до кінця курсу з вами. Дивіться, давайте одразу по оргштукам. Минулого тижня не було лекції. Я не зміг провести ні лекцію, ні практично, тому я рекомендував першу, да, я виклав лекцію по 3D зору і дав лінку на ідентичне заняття з магістрами, яке проводив, де він теж розказував про 3D-зір. Якщо вам дуже цікаво, можете глянути, якщо ще не дивилися. В принципі, з домашок у вас все є, у вас є ресерч-презентація, ви працюєте, ну, тут стоїть дедлайн типу сьогодні, але якщо у вас там щось ще не зробили, не встигаєте, нічого страшного. Це готово. Зараз я подивлюсь. Вже, здається, вам мав би прийти розклад сесій. ПЗ3. Подивимося разом. ПЗ3. Да, все, у нас тут щось є. 26 число, залік. Це квітень. Це за місяць рівно. Ну, майже за місяць. Місяць-день. Відповідно, давайте дивимось так. Всі домашки. Що ви ще не зробили, заборгували, там хочете щось виправити або що. Будь ласка, працюйте. Працюйте до 19 числа. От за тиждень до заліку, щоб все було здано абсолютно. Все, що ви хочете здати, я маю на увазі. Може, ви там не претендуєте на A. От, все, до 19-го це тиждень перед заліком. Вставайте, заливайте все, що вас цікавить. Це, по-перше, ресерч-презентація. Хочете зробити запис, можете робити запис на плюс бали. Я, до речі, я скинув в Telegram, звісно, опис вам, але я його не додав сюди. Саму постановку задачі, да, до ресерч-презентації, тому зараз, певно, це зроблю. Швиденько, поки я не забув. От. Поки я це роблю, якщо у вас є якісь зараз запитання до мене, да, можете питати по курсу, по домашкам, по ще по чомусь. Ось тепер я собі додав файлик вам. Ну, власне, це те саме, що я кидав в Telegram, що це приблизно опис, що вам треба зробити, для чого, як. Просто презентажку або PDF-ку якусь там вашу особисту з нотатками по статті, да? Або власне презентацію зробити. Опційно можете записати відос, або якщо там велике бажання буде і у вас, і у людей послухати, по часу все буде, можемо ще там на якомусь наступному тижні зібратися, послухати ваші доповіді вживу. Наживо, щоб ви і попитали ви один одного, і щоб сфорствувати таку симуляцію наукового семінару, скажімо так, да? Якщо таке цікаво. О, це ця активіті. Відповідно, у вас є ваші домашки. У вас є домашка перша, яку там більшість вже поздавали, я навіть оцінив. Так само з другою, більшість поздавали, я більшість оцінив. І да, третя домашка, теоретично, практична, теж бонусні бали. І четверта домашка. Я не дивився ще поки що ваші сабмішени на Competition, але я подивлюсь і перевірю, і, власне, всі бали. Бали, я думаю, я виставлю досить скоро. Можливо, все, що буде залито на Вістеду, перевірю до 2 числа. Скоріше все, побачимось. На початку квітня вже будете знати приблизно, що вас очікує по балам, по підсумковим. От. Ну, зараз у нас, знову ж таки, casual формат. Ми додивляємося останні цікаві лекції. Там по 3D-віжену відос є. Я теж, можливо, ладно, зараз не буду робити, пізніше зроблю, додам лінку на запис. От, і сьогодні поговоримо про дифузійні моделі, власне, про те, що, можливо, вас дуже цікавить і в контексті сучасних, ну, розвитку технологій, там усіляких генеративних штук, типу text-to-image, DALL-E, Imagen, Stable Diffusion.
Просто дуже швидко і дуже по справі поговоримо про дифузійні моделі, звідки це, чому вони з'явилися, чому досить пізно, і як, власне, ми прийшли з парадигми, яка взагалі існувала у фізиці, прийшли в AI, в computer science, як це втілилося, і що ми нині маємо з цього. Зразу попереджу, що я постараюся не сильно, щоб ви зациклювалися на якійсь там математично теоретичній частині, я її поясню до певної межі. От, але скажімо, у нас буде більш оглядова, більш така general лекція, напевно. Тому да, давайте починати. Радий бачити, що всі зібралися, хто хотів. Лекція знайшов у своїх колег з Ватерлу, з університету Ватерлу. Досить просто стисла лекція, тут небагато слайдів, але тут якраз по справі. І по архітектурі, і по методам, і по тому, що взагалі, що до чого як. Тому я сподіваюся, вам буде цікаво. Да, сьогодні ми поговоримо про дифузійні моделі і взагалі все, що з ним пов'язано, ну так коротко поговоримо. Власне, вступне невеличке слово. Існує, ну так, можна, я думаю, ви вже так знаєте, багато гуглили, шукали, бачили відосів, картинок крутих з інженерних різними штуками. Останнім часом на слуху у нас відомі такі тули, як Midjourney. Midjourney, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Я, можливо, зараз вам зразу пошукаю, як ця еволюція відбувалася. Можливо, тут є якісь красиві картинки, які показують порівняння, да? Можемо подивитися, напевно, на що саме, щось таке вибрати гарне. Ладно, нехай буде ця картиночка. Тобто, тільки аби ще я промпт бачив. Може, тут якийсь промпт. Ну, можемо дивитися сюди, наприклад, на цю пані закутана трошки. V1 це перша модель Midjourney. V2, V3 і так далі, в хронологічному розвитку, як покращували архітектуру моделі, покращували все, що вона може насправді. От, як бачите, деталізація змінюється і якості на початку. У нас взагалі досить такі, одразу штучним інтелектом згенерована максимально якась картинка, яка, в принципі, нагадує нам той образ, який ми і хотіли на Midjourney V1. V2, V3 потрошечку воно відшліфовується. З V4 вже починається дуже висока якість. Це був надзвичайно великий стрибок скажімо, в точності, в якості у відтворенні. Ну і далі вже такі справжні кінематографічні знімки. В принципі, цікаво, цікаво. І ось ще, в принципі, можемо подивитися тут з датами, якщо зараз я можу призумити трошки з датами, щоб було видно. Лютий 22-го року, якраз перша концентралізована ідея дифузійної, end-to-end text-to-image дифузійної моделі була створена, назвала її Midjourney. І це була перша версія, яка досить ще дивні штуки генерувала з максимальною кількістю артефактів. І були проблеми, були питання до неї. Але це зрозуміло, це ще був тільки початок. Відповідно, проходить буквально пару місяців, вже квітень 22-го року, у нас вже трошки покращення. Відповідно, ще пару місяців, вже липень, і вже щось схоже. Ну, в принципі, на те, до чого ми власне прагнемо, коли говоримо про задачу там, генерації картинки штучної на основі тексту. Да? Ми дали промпт, дали там чоловік такої-то зовнішності, в такому-то сеттингу, там якісь негативні промпти задали, що, наприклад, не генеруй нам, будь ласка, там нудіті чи ще щось, ну краще, що завгодно, і потім ми отримаємо картинку. Ну, як бачите, далі, до кінця 22-го року вже V4 випустили. Я думаю, тут описка всюди, бачите, тут він 22-й рік, 23-й. Березень 23-го, вже V5, V5-1, V6 потім була. Ну, коротше, дуже-дуже багато досконалий. Як це робити, для чого і так далі? От ще насправді можна, для чого взагалі цей слайд. Це якраз є відосик, який був створений, повністю згенерований дифузійними моделями, називається Voyage Through Time. Можете його загуглити, якщо вам цікаво подивитися потім. От, і тут насправді бачите, яким чином його згенерували. Спочатку була статична модель, яка генерує з тексту картинку. Да? Поки що ми говоримо це такий overview на загальних термінах, без там підкапотного розуміння. У нас є просто текст, який ми хочемо відтворити, і потім якась певна почерговість кадрів, щоб зліпити з цього відосу. Відповідно, кадри, як бачите, мають певний свій опис. Да? Спочатку у нас просто нічого не було
темрява, потім щось там великий вибух, бла-бла-бла, там бактерії під мікроскопами, щось там якісь рептилії влазять і так далі. Бачите, скажімо, людина, яка цим зайнялася, вона скомпонувала промпти таким чином, що в логічному порядку погенерувала енну кількість картинок, зліпила це, скажімо, красиво, якусь там навісила анімацію і отримала, скажімо, досить, ну, це ще було, по-моєму, 22-й рік, отримала такий прикольний відос. Не знаю, можемо його навіть подивимося. Просто мені самому цікаво, я вже не пам'ятаю. Можемо подивитися. Звук не обов'язково. Ну, коротше, так, трошки подивимося, небагато я потім скролю. Скажу, що голідей у нас прийде дуже прикольно. Це, власне, дата відосу. Ну, добре, я спрехав на 22-23 рік. Бачите, рік тому. Як поступово змінюється, як створився сенс, після великого вибуху, бла-бла-бла, земля, там, у нас бактерії, у нас зараз будуть перші створіння землі і так далі. Коротше, прикольно. Загалом там динозаври, потім метеор буде, ні? Не знаю, напевно, ні. Ну, коротше, так, да, тут прям досить вражаюче це все було. От, ну, але це знову ж таки, це була модель не спеціалізована на відео, це була модель спеціалізована на тобто, така трансвідомість, надлюди і так далі, всякі там посткіберпанк. От, ну, в принципі, прикольно. Це була модель взагалі не спеціалізована на генерації відосів. Зараз відео працюють, ну, теж дифузійні моделі, теж дуже високу круту якість видають нам. Могли ви бачити, ну і я таке щось може трошки розказував про Сору нещодавно, що OpenAI, власне, викатили першу купу демок першої своєї нової латентної відео моделі світу, яка враховує також фізику. І, власне, ця модель Сора OpenAI. В принципі, її там вже розібрали, подивилися там через технічний репорт, уже навіть перші відтворення спробували зробити, як це все власне, в опенсорсі можна імплементувати, там, по кадрам закодувати, декодувати, там як все наші всі трансформери сюди роляють, і погенерували дуже прикольні відосики. Я не знаю, які я люблю не показувати. Ну, це прикольно, тут видно фізику світу, повністю штучний відос згенерований. Це якраз про те, як хвилі красиво б'ються там супер реалістично там чи скелі і так далі. Ну і там є там, навіть якісь графіка анімації, відповідно, теж є там деталізовані зображення певних якихось тварин. Ну і в цілому це теж так, це, скажімо, це вже такий зовсім новий state of the art, покажучи, якщо до цього прийде в сенсі. У нас такі будь опенсорсні моделі такої якості, то у нас, скажімо, буде великі зміни в кінематографі, зміни в генерації контенту, відеоігри і так далі. Можна багато чого подумати. Тому, власне, моделей в цих, ну, дифузійних, зокрема, в генеративних моделей, ми вже з вами трошки говорили про генеративні моделі, про спінкодери, про гани. В них дуже великий потенціал в сфері інтертейнменту, в сфері, можливо, да, придумання якоїсь там дуже advanced реклами, ads, да. От, тому зараз дуже гарний час, щоб це досліджувати і, ну, скажімо так, і цим цікавитися, напевно. А це мені так дуже сподобалось, виглядає як фотографія якийсь Red Dead Redemption 2, і дуже прикольна фізика там з пилом і як автівка. Ну, там це ж, по суті, промпт, який задала, що там за цим вінтажним SUV білим, да, цим, коротше, кубіком їде камера летить, да, там типу як дрон. І, власне, ну, як і у відеогрі, грубо кажучи, можна відеогрові світи генерувати. Але так, да, це ми поки що це був такий невеличкий шоукейс для початку, щоб вам було цікаво подивитися в цілому на моделі під капотом, приблизно подивитися. Да, ми вже з вами говорили про дві цих моделей, які є зараз на слайді перед вами. Це генеративні змагальні мережі або ж гани, да? Які були колись дуже популярні. Звичайно, велика кількість хайпу була по ним.
створювали там велику кількість там різних репозиторіїв, ган такий, ган сякий, фешнган, там не знаю, гауган, ще щось для будь-якого юзкейсу використовували ган. Хочу коротко я вам нагадати по архітектурі, по ідеї архітектури. Це, власне, у нас є мережа, яка складається з двох частин. Є генератор, який генерує штучну картинку, і є дискримінатор, який намагається відрізнити її від справжньої картинки, штучно знайти фейку. Вони між собою змагаються, ми їх вчимо в паралельній послідовності, ну, грубо кажучи. І в ідеалі дискримінатор не відрізняє згенеровані картинки генератором, настільки ідеальні, настільки гарні. Але архітектура опанувалася важко, було багато обмежень, тому з часом вона трошечки вимерла, і потім її згодом дуже швидко, дуже ефективно, починаючи від 2020 року, почали заміняти дифузійні моделі. Ну і сильний вибух стався вже ближче до 2022 року, десь там 2,5 роки тому майже, десь 2 роки тому може. А якраз коли почали з'являтися перші великі мовні моделі LLM, да? І коли з'явилася парадигма тексту імідж, коли вийшов перший варіант кліпу, тобто мультимодальної моделі, яка працює одночасно з картинками і з текстом, кодує одночасно пару імідж текст. От це все там красиво виглядало в репрезентаціях одного латентного простору. Тому так, да, Гани витіснили, грубо кажучи. Blond didn't read, саме так. Варіаційні автенкодери. Друга частинка, скажімо, тервер архітектура, як про неї вам багато вбахував на одній з попередніх лекцій, про те, що в нас є задача, скажімо, не повної оптимізації, да, а оптимізації лише нижньої межі функції, тому що повна оптимізація повної функції була неможлива з точки зору численності, вона була intractable, якщо згадаєте. Тому тут максимізуємо lower bound, variational lower bound, elbow, як він ще називається. Це, скажімо, по-перше, обрізана версія потенціально повної архітектури. Да? По-друге, працював він яким чином, ну, власне, було кодування спочатку, да? Там ми брали середнє стандартне відхилення від всього великого-великого вектору вхідних даних, якось його ресемпли всередині, да? За допомогою репромазитераційної ноди, яка була нормально розподілена гаусіана. І потім декодували, це все була ймовірносна модель, probability model, яка там, да, бачите, за умови латентної змінної z, яку ми кодували, видавала нам новий x, видавала нам якийсь фінальне відтворення картинки. Це не обов'язково була там якась нова штучна картинка, це могла бути просто реконструкція, тобто відтворення вхідної картинки, але без таргетів. У нас тут, пам'ятаєте, у нас тут в задачах генерації, в задачах unsupervised learning у нас немає таргетів, у нас тільки ікси. Тому була ідея, ну, мета створити з початкового ікса якийсь схожий ікс прайм, ікс штрих. Ну, теж варіаційні енкодери багато в чому були успішні, але все ж таки, ну, вони навіть свого часу не навіть ганам поступалися, тому make sense, що вони не були state-of-the-art архітектурою. Ну, на жаль, чи на щастя, але це був факт. Одну з архітектур ми з вами не розбирали, але вона дуже специфічна, дуже прикольна теж. Зараз вона набуває дуже великої популярності. Називається вона моделі потоку, да, або flow-based models. Це якраз теж дуже специфічна архітектура. Вона трошки дивна і складніше її тренувати, ніж VIE, да? Тому про неї набагато рідше розказують. Вона, скажімо, не така розповсюджена, але вона теж має місце бути. Там є теж функція f від x, функція потоку flow, да? Це, скажімо, теж окрема теорія, купа математики там. Функція потоку, таке саме кодування латентної змінної z. Є зворотня функція декодування, але це якби, я кажу декодування, тому що це аналогія, да, з автенкодером. Але там не було як такого кодування, там були ці дві функції flow і inverse flow, да, бачите, f мінус перший. Так само відтворювала за певними своїми характеристиками, могла відтворити картинку або згенерувати нову картинку. І да, це насправді дуже популярна картинка, відома, якщо ми говоримо про ну, ця вся картинка, про генеративні мережі, тому що у нас тут є блог дуже класний від одного ресерчера, який, власне, розібрав свого часу, від ресерчерки. Розібрала вона досить докладно архітектуру дифузійних моделей. Тут прям
скажімо, якщо у нас презентація, моя лекція буде більш оглядова, напевно, трошки поговоримо про деталі небагато. То якщо у вас буде бажання заглибитися, дуже сильно рекомендую, слінку я вам надам, ну або ви там знайдете їх презентацію, ось вона ідеологічно, тут її можна знайти в цій пані Раї Божику. Але тут прям, да, тут ця картинка, тут ще дифузійні моделі, все зараз будуть. І тут прям математика, і так далі, чому, що таке дифузійні процеси, що таке Land Divine Dynamics, це такий теж основний механізм, який тут фігурує, тут багато-багато всього, які там параметри, і так далі. Прикольно, рекомендую. Але да, сьогодні ми не будемо сильно в технічні штуки, тому що я розумію, що цим треба цікавитися, треба знати і розбиратись попередньо, щоб хоча б приблизно зрозуміти, чому тут саме така постановка задачі, чому тут на цього Гемаркова, наприклад, ну, в загальній формі може інтуїтивно зараз буде, але не менше. Тому так, да. Для того, щоб вам було якомога більш корисно з цих години лекції, то, я думаю, ми це скіпнемо поки що. От, це був рекеп. По рікепу, в принципі, я думаю, питань немає. Якщо питання є, можете. Я буду вводити нову практику з вами. Ну, загалом, я розумію, що вже пізно, тому що у нас остання лекція. Але мені дуже сподобався досвід з своїми студентами з SET University, які мене питали, власне, в чат писали питання. Я паралельно міг на них реагувати, коли мені зручно. Тому, якщо у вас є якісь питання, можете писати в чатик. І, будь ласка, пишіть, якщо у вас реальне питання, можете писати багато питання на все відповідь. От. Дифузійні моделі. Ну, в принципі, якщо говорити про схожість з тим, що ми вже проходили, в тому вигляді, який був у 2020 році дифузійних моделей, це, по суті, автоенкодери ті самі. Вони теж кодують, декодують, але вони роблять це за допомогою шуму. Вони все впираються в шум. Шум – це нова нафта, new oil. Чому? Тому що саме завдяки зашумленню картинки, створенню із оригінальної чистої картинки зашумлену, а потім прибиранню цього шуму поступово, воно дозволяє створювати ті шедеври, які, ну, по суті, шедеври, да? Ті настільки яскраві вражаючі картинки, які ми бачимо там в Midjourney, в Table Diffusion, в Imagen, далі і так далі. От, по суті, ці енкодери можна назвати стохастичними, ну, такі рандомні. Ми додаємо шум, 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 потім шум прибираємо, прибираємо, прибираємо. От, і насправді, якщо говорити по загальному перформансу, дифузійні моделі працюють краще, строго краще, ніж варіаційні автоенкодери. От, їх легше тренувати, ніж ГАНи, ось наші генеративні змагальні мережі. От, і є ще така проблема, яка називається mode collapse, в більшості генеративних моделей, в дифузійних моделей її немає. Це, скажімо, теж про дані, і про навчання, і про збіжність моделі до якогось оптимуму. Ну, це тут професор, чи тут лектор малював схемку, як це виглядає. Що ми спочатку, ось у нас є знизу спігарна схемка, на мою думку, тому давайте подивимося. Ось у нас тут є ліва частина, це типу енкодер. У нас є якась картинка X0, да, і ми потрошечку в неї закидаємо шум. Причому ми робимо X перший, да, семплимо нову картинку з шумом, базуючись на попередній. Бачите, у нас тут є якась Q-функція, да, яка має умовну ймовірність. X1 ми генеруємо на основі X0. Наступний так, да, так само, X2 на основі X1 і так далі. Потроху докидуємо шуму. І в кінці у нас ось отут, бачите, X-тепий – це, власне, повністю зашумлена картинка. Чому? Тому що, ну, тут в нас вже, як бачите, повністю гаусіан, нормальний розподіл. Якщо у нас нормальний розподіл такої такі репрезентації, то на кроці t в часі, де x0, x1, x2, xt, наприклад, у нас там є там 500 кроків. Це крок 500, у нас фул зашумлена картинка, і ми її потроху починаємо розшумлювати. Ми її декодуємо, і бачите, так само залежність іде від попереднього числового кроку. Тут у нас буде x там, x449, базуючись на x500, x там 3, базуючись на x2 десь в кінці. Тут у нас x1 базується на x2. І в кінці фінальний denoise дає нам нашу очікувану картинку q ось x0 за умови x1.
Тільки тут вже йдуть ці відповідні чіліди зверху, тому що це власне вже денойзінг процес. Зворотня дифузія. Що таке дифузія? Дифузія це накладання шуму. Зворотня дифузія це прибирання шуму. По термінології. Тепер давайте подивимося детальніше. Да. Forward diffusion process або процес прямої дифузії в часі, да? Це власне те, що описано тут в першій частині в енкодері. Зараз. Гарно, що тут в енкодері було. У нас є картинка на вхід, у нас є час, наприклад, у нас є тек років, да? X0, X, T-1, T, і в кінці пройшли в шум. От, і у нас, відповідно, є на кожному кроці оця функція Q, яка тепер у нас тут розписана. Тепер знати, що під капотом. Цей розподіл зайшов на картиночок, по суті, наших. Що там є? Ну, як завжди, для того, щоб накинути шум, ми зазвичай оперуємо гаусіани. Ми оперуємо нормальним розподілом, тому що це найкращий шум, який тільки є. Він природній просто. От, ну, в гаусіані у нас є середній, в будь-якому розподілі у нас є середнє і стандартне відхилення. У нас є μ і σ. Відповідно, μ у нас, воно, бачите, рахується ось тут, від попереднього часового кроку, да? У нас є попередня картинка xt-1, і у нас є якийсь параметр. Який бета, поки що не кажемо, що таке бета, от, але поки що якийсь параметр. І у нас є одиниця мінус цей параметр, корінь квадратний, і це наше середнє буде. Окей, добре. Варіанс або дисперсія, або стандартне відхилення. Це так само у нас тут все є. I, ну, типу, да, дисперсія, початкове значення, і якийсь параметр. Знову цей бета. Ну і відповідно, да. Таким чином ми накладаємо шум. Використовуючи якийсь, скажімо, якийсь скаляр, який якимось чином калібрує, як багато ми туди вкрапляємо. Ну, і відповідно, да. Те зрозуміло, тут індекси наші, це просто часовий крок. Ми кожен наступний крок семплюємо, базуючись на попередньому. Окей. X нульовий, це зрозуміло, що це початкова картинка, яка була засемплена зі справжнього нашого розподілу, з розподілу всіх картинок, які ми кормимо на вхід в нейронку, в дифузійну модель. От. Да, бачите, вони пишуть, що x нульова це просто семплиться, ми беремо x нульову з початкового q від x. Відповідно, бета t. На кожному кроці є свій унікальний параметр бета, який називається scheduler, або ну, schedule для дисперсії, по суті, він відповідає за те, як сильно, як багато ми накидаємо шуму з кожним кроком в картинку. Бета може бути в ренжі від 0 до одиниці позначення. І да, чим менше значення, тим менше шуму. Чим більше бета, да, тим більше шуму додаємо. От. Ну і variance, да, identity matrix це початкове значення дисперсії. Дисперсії, і воно є identity matrix, тому що у нас дисперсія нормальна, дефолтна, в гаусіані це одиниця. У нас матриця у нас є з діагональю одиниці. От. Ну, така формула, це просто рух вперед. Forward diffusion process. Окей, добре. Ми зробили шум, зашумили. Що тепер нам з цим шумом робити? Да, тут трошки перед тим, як ми перейдемо, як що з цим шумом робити, пару слів про. Власне, як це все рахується. Якщо пригадаєте, то в варіаційних автоенкодерах у нас була проблема. У нас по одній із нод, які ми рахували назад під час backward-пасу, а ця нода була з латентною Z, яка складалася з середнього і стандартного відхилення. У нас не було градієнту, ну, не проходив сигнал. Відповідно, ми додавали. У нас тут була, бачите, така ситуація, були там детерміністичні ноди, наші ромбіки, і стохастична нода. Відповідно, ось в такій ситуації, коли ми брали там, я не знаю, якусь там середню, да, x, і хотіли проховати функцію, тут не було градієнту, тому що вимирали. Ну, там була похідна часткова, яка вбивала повністю функцію, у нас був нуль. Відповідно, якщо сюди ми додамо ноду новеньку, маленьку, що бачите, вона стає стохастичною, ось цей епсилон, він нормально розподілений просто і все. І тепер він приймає участь в обрахуванні z, тобто z тепер базується на
X на V на Epsilon. Тепер у нас backpropagation працює. Цей концепт, може, тут ще якась красива картинка, може, немає. Ну так. Да. Цей концепт переноситься в дифузійні моделі. Нам так само, ну, щось треба схоже на parameterization trick зробити. І, грубо кажучи, да, у нас є оця лінійна комбінація. Пам'ятаєте, у нас є сігма плюс мю, а тепер ми епсилон множимо на сігму. І, власне, да, сігма у нас коригується ще одною нодою з нормальним розподілом. І да, по суті, якщо ми розпишемо тепер формулу нашу, гарно розпишемо, то це те, що у нас картинка, яка виходить уже з новою порцією шуму. Наступний крок, звичайно, попередньому. От, у нас є так само наш параметр цей по варіансу, у нас є так само тут бета, тут оце у нас середня, це у нас стандартне відхилення, і це умова, що за умови цього середнього, на середнього і STD у нас буде нова картинка. Да, і тоді виходить, що у нас додається нода Epsilon, щоб все було гарно і правильно, вона додається до дисперсії. Це дисперсія, щоб ви переконалися, тому що тут все у нас варіанс, це останній терм. Перший терм це мін середній. Тому тут у нас все так само залишається, тут ми просто приписуємо епсилон, щоб все гарно рахувалося, і все. Це дозволяє досягти стохастичної трансформації саме для навчання дифузійних моделей. For просто. Так, да. Я не сказав досить важливу річ з історичного екскурсу, що насправді дифузія в AI, в computer science, прийшла з фізики, з дифузійним процесом в фізичному світі. Ідею перехопили якраз це з шумом і з нашумленням. Це все прийшло з фізики, з природних наук до нас. Тому у нас насправді існує дуже багато прикладів AI, не тільки в computer science, де є цей синтез наук, особливо ну, математика, зрозуміло, а навіть хімія, навіть фізика, біологія інколи в деяких кейсах. Тому, окрім того, щоб ви знали, якби мали свою основну експертизу, да, там, в обчисленнях, моделях і так далі, інколи, інші загалом, часто дуже важливо також, щоб у вас була якась додаткова доменна експертиза. Можливо, або ви, або хтось там з ваших колег колись придумати якийсь м'як проти алгоритм, який буде, ну, типу, який буде надихатись від якогось хімічного процесу чи ще від чогось, і це просто там революціонізує світ, ну, грубо кажучи. О, тому, да, це теж якби такий маленький, але important note. Да. І тут, в принципі, цей слайд про оптимізацію обчислень. З дифузійної моделі з перших варіантів вона дуже довго оптимізувалась. Побачимо, чому. Ну і загалом по архітектурі були трошки проблеми. От, тому тут зразу, власне, за допомогою такої стохастичної трансформації можна там пришвидшувати опрахування створення нового шуму, да, і знешумлення згодом. Бачимо. От по таким формулам. Тепер, власне, у нас не бета, у нас тепер є альфа. Альфа якась, а альфа це одиниця мінус бета. Ну і все. От, тому, в принципі, там просто ці два параметри, які фігурують одночасно для тюнінгу середнього стандартного відхилення, це те, по суті, до чого зводиться. Можна було подумати, до чого зводиться навчання дифузійних моделей. Насправді ні. Альфа і бета зачасту, особливо бета, це просто параметр, який здається руками від досвіду, ad hoc. Не піду альфа теж. Тому ці параметри треба просто знати, які значення з них гарно впливають на навчання, які погано і так далі. Це теж можете, тут є силочка, прикольна, почитати за, власне, за ці параметри, чому так, чому оптимізація, чому були проблеми. От, і да. Тут ще трошки мова про ізотропний гаусіан. Про те, що тут у нас є ліміт альфа в ноль. Але ми не будемо на це дивитися. Цю частину, в принципі, не настільки важливо знати. От, в принципі, да. Ладно. Ай, та ні, досить. Я обіцяв, що не буду вас сьогодні довго тримати. Зворотній денойзинг процес. Реверс процес або зворотня дифузія, або знешумлення перед вами.
ситуація, коли ми починаємо ось тут з кінця, починаємо з XT, повністю full шум картинки, повна гусяна. І от крок за кроком, базуючись на XT велике, семплимо XT, потім XT-1, X3, X2, X1, X0 фінально. І X0 фінально це повністю знешумлена картинка, в якій взагалі немає шуму. Якщо forward процес виглядає у нас ось так, у нас, ну, грубо кажучи, є початкова картинка, яка засемплена з розподілу Q. І відповідно від неї штовхується ця вся великий-великий-великий добуток умовних ймовірностей, які базуються попереднього кроку і обчислюються ось так, ну, да, там, за допомогою цього scheduler бета або, ну, і альфа теж, да. То реверс дифузія, реверс локалізація, що називається, ну, тут, в принципі, нічого не міняється. У нас тільки оцей QX0, який був, у нас тепер він переходить в кінець, да, і він заходить в добуток, і він тепер Q від X, цей останній крок. І ми тепер рухаємося не, власне, не в кінець, не до XT, а ми рухаємося до X нульового, ну, типу, до попереднього кроку. І так ідемо від, да, там, від одиниці до T. Від T до одиниці, напевно, я не знаю, до речі, чи це правильна нотація. Десь тут від T до одиниці мало бути, типу, як зворотні. Ну, але ви зрозуміли. Я сподіваюся, зрозуміло, що допомога. Ну, відповідно, все це у нас в ітогі буде теж гаусіан. І, зрештою, ми розписуємо Q зворотнього процесу цього. Дуже стандартно. У нас є нормальний розподіл. У нас є якесь нове середнє, ну, типу, це фінальне середнє. Є фінальна сігма. Чому фінальна? Тому що ми з кроку Т йдемо. І ми за рахунок цього позбуваємося цієї сігми і цього шуму, невеличкої частини гаусіани, і відцентруємося до попереднього кроку. Попереднього сюди, сюди, і зрештою в початкову картинку. Ну, така історія. Ну, в принципі, поки що все зрозуміло з точки зору інтуїції, принаймні. Зашумили, прибрали шум. Щось навчили, щось модель навчилася робити. Оце шум прибирає. Для чого? Власне, ще є вдосконалення, власне, бачите, умовна гаусіана, це, до речі, це те, що йде вже в сучасних дифузійних моделях, типу Stable Diffusion і так далі, вже ускладнюють шум, прибирання шуму з кінця, роблять там ще якийсь певний кондішн. І додають знову ж таки параметр альфа. Як бачите, там оцей альфа фігурує тепер уже не як множник, а як власне те, на що ділять, на ділену сюди знаменнику тепер. Ну і також у нас тут, звісно, є нода епсилон, без неї нікуди, це дуже важлива штука для тих моделей, щоб навчалося. Функція втрат, як навчати мережу, якщо коротко. Ми зараз перейдемо до архітектури, що під капотом, але що ми, який у нас об'єктив, що ми мінімізуємо? У нас є лос, у нас є параметри тета, які треба підібрати, це зрозуміло, класичний кейс, да? Але, да, якщо що, оцей епсилон у нас не визначений, нам треба його підібрати теж як параметр. Існує для цього окрема мережа, яка якраз його підбирає, яка рахує середнє квадратичне відхилення, як бачите, у нас тут, звичайно, епсилон початковий, епсилон передбачений, да? Оце суть, що нам видає модель. Епсилон модель з параметрами тета, яка приймає на вхід часовий крок і x, картинку звідти. Наскільки між ними велика різниця в квадраті, ну, квадратична різниця. І це ми мінімізуємо. Коли ми це навчили модель, це робити, вона нам підбирає епсилон на кожному кроці, ну, майже ідеально. І потім у нас виходить красиві картинки, ну, грубо кажучи. Алгоритми. Значить, якщо ви тут в коді, да, це source paper, то для того, щоб зробити forward diffusion вперед, зашумити, ми спочатку, да, знаємо, вже беремо з нашої початкової QI, беремо x нульове, якусь картинку нашу, да, true, real. Потім виділяємо певну кількість кроків, там, да, там, T, може бути 1000, 2000, 50, 10, скільки завгодно. І ініціалізуємо гаусіану в нашу ноду епсилон. Це не зовсім, скажімо, настільки важливо, поки що ми ініціалізуємо це спокійно
скажімо так, уніформу, по гаусу. От. Ну і далі у нас знову ж таки update rule, у нас вже є. У нас є параметр. Ну, типу, це альфа і бета, вони знову ж таки замінні між собою. Альфа це одиниця мінус бета, це на середнє, це на стандартне відхилення. Тому у нас є середнє з x нульовим плюс сігма. Ось тут. І тут епсилон, пам'ятаєте, завжди множиться саме на сігму. Ось тут у нас, ну, не знаю. Може, епсилон мав би бути сігма, його, наприклад, взагалі не вказують. Але окей, менше з тим. Ну окей, добре, проховали наступний крок, картинку з шумом, і зробили градієнтний спуск. Градієнтний спуск, щоб підкалібрувати епсилон. Отой, що ми тут зробили на початку рандомно. Ми його трошки калібруємо. Ми вчимося мінімізувати цю квадратичну помилку. Шукаємо градієнт. У нас є learning rate, так само, да, там степ наш. У нас є попередні параметри і є нові параметри. Все стандартно, поки не буде конвергенс. Окей. От, тепер подивимося більш детально зразу з архітектурами. Окей. Є якийсь там часовий крок, таймстеп, наприклад, Т14, да? Відповідно, тут вже додається трошки евристик для навчання, додається механізм кодування, коли ми кодуємо часовий крок, створюємо такий собі певний embedding той самий, що і в NLP або в Vision Transformer, да? Який просто показує певні часові кроки, там, скажімо, перетворює їх у вектор, в якусь там певну репрезентацію. Це для того, щоб вчити модель, зараз подивимося. Відповідно, ні, це ми просто взяли, зробили кожен крок, закодували і забули про нього. Це перший етап. Другий етап це є, скажімо, зашумлення, forward process. Да? У нас є оригінальна картинка, ми додаємо до неї шум, бачите, гаус, і отримуємо noisy картинку. Відповідно, у нас є, да, ось тут красиво дуже насправді зображено. Саме тому напевно цю презентацію говорю, тому що красиво тут дуже зрозуміло, що є x0, початковий, є якийсь шум, це по суті епсилон, і є, вони зважені. Зважені, тому що в нас є ці параметри альфа, одиниця мінус альфа, це під корнем, ну або ж там бета. От, і це зрештою дає нам якусь noisy картинку. Ну, зрозуміло, да, альфа одиниця мінус бета, оце альфа з паличкою, да, це просто продакт усіх альф. Отак воно визначається. Епсилон нормально розподілений. Добре, отримали зашумлену картинку. Що з цим робити далі? Нарешті ми приходимо до самого цікавого. А що ж там взагалі за нейронка? Як наша має якийсь комп'ютер віжен бути, щоб це все обробляти? Ну, зрозуміло, да? У нас тут насправді Юнет. Юнет той самий легендарний, що для задач сегментації, для задач роботи з якимись там масками медичних даних, під мікроскопами, не тільки. Всі дифузійні моделі, початкові в поштовх, вони всі будувалися виключно на юнеті, на багатьох юнетах, які процесували цей шум, додавали його, вчилися видаляти і так далі. Тобто це все завдяки юнету. End-to-end, fully convolutional мережі. Якщо зараз подивимося, згадаємо цю архітектуру, але да, поки що тут у нас є? У нас є noisy картинка з кроку 2, да? І у нас є енкодінг часового кроку, то, що ми робили на першому кроці. Це у нас два інпути. Ми їх годуємо в юнет, згодовуємо. І зрештою, юнет нам вчить, ну, вчиться, точніше, генерувати, передбачати шум, який там є в цій картинці. Тобто він вчиться відрізняти початкову картинку від, скажімо, зашумленої вже на наступному кроці. Відповідно, є true noise. Це то, що епсилон, який ми згенерували. Отут, да, десь отут, на початку. Є predicted noise. І ми рахуємо дивергенцію, рахуємо різницю loss між цими двома шумами, між noise predicted і правдивим noise. Дуже так поки що цікаво, а для чого взагалі такі складнощі і так далі. Але насправді в цьому то ключова ідея моделі, що згодом вона кожну картинку рано чи пізно вона вивчить ідеально, як відтворювати, не знаючи більше нічого, як її відтворювати з повністю зашумленої картинки. З повністю зашумленого полотна, цього, що ми бачимо ось тут, да, вона вчиться, і ви даєте просто текст, наприклад, згенерує мені красиву дівчинку, яка гойдається на гойдалці, там в селі, пейзаж 4К.
Але насправді це проста частина магії. У нас є просто репрезентації тексту в латентному просторі, є репрезентації картинки. І, відповідно, модель вже їх вивчила, у нас є кліп, який це показує. І, відповідно, ми просто кодуємо наш текст, передаємо, і модель така: ага, я знаю всі ці об'єкти, я знаю, як їх скомпонувати. І я просто мені дають на вхід моє, знаєте, дають. Ну, там якомусь крутому художнику дають полотно порожнє, да? Він там малює, дає шедевр на вихід. Так само оце полотно для наших дифузійних моделей це є оця full noise. Тобто вони малюють, прибираючи шум. Ось в цьому ключова ідея, в цьому вся магія. От. Ну і зрештою, основна ідея, щоб навчити модель ідеально прибирати шум, щоб відтворювати кожну картинку. Це як ідеальна база даних, яка зберігається всього-навсього у увагах моделі. Навіть не в якійсь там векторизованій базі даних, типу там ембеддінги, а просто у увагах. Fully convolutional. У нас є стискання картинки і зменшення розмірності. Потім є розтискання картинки і збільшення розмірності. Відповідно, нічого такого суперскладного, це просто нагадування, що у нас є згортка, потім розгортка. Дуже потужна архітектура. Тому так, да. На цьому поки що ми її залишимо. Як генерувати? Як прибирати шум? Reverse process або inference diffusion моделі. Ну, власне, да, у нас вже є якась картинка full шум. Це полотно XT, і це полотно наше. Повністю для нас, би воно було шум, але для моделі це картина, це просто аркуш, з якого можна що угодно зробити. Відповідно. Ми тепер йдемо в зворотньому порядку від Т до першого кроку. Будемо робити семплінг шуму, да? На всіх кроках. Будемо семплити цей шум нормально. Ну, базуючись на епсилоні, знову ж таки. Але якщо у нас фінальний крок, то ми епсилон в кінці ставимо 0. Ми не будемо уже на фінальну ітерацію картинки Т0, тобто якби у нас був індекс 0, там x нульовий, да? То нам вже шум не треба, нам треба чиста картинка. Саме тому тут ця умова. От, ми зробили такий ресемплінг епсилону, і далі те, що у нас, в принципі, частково вже було. У нас тепер наші параметри оці, вони в діленому, да? Вони в знаменнику дробів. У нас так само є епсилон, це тільки predicted as епсилон. Пам'ятаєте, що це позначення означає, що ми беремо вихід нашої тої нейронки, яка передбачає шум. Це шум передбачений, це шум правдивий, це наша сігма, параметри для сігми, ну, що сама сігма. От, і це наша вхідна картинка, яку ми розшумлюємо. Поступово, тут бачите, тут вже немає такої штуки, як until convergence, тому що тут ми вчимо окей, тут ми скільки кроків треба, стільки робимо. Тому що тут насправді може не вистачити, а може буде замало і так далі. Ми цього не знаємо, але ми їх все одно самі здаємо. Тут ми чітко йдемо, у нас обмежена кількість дій, якраз прийти до X0. Все. Отримали фінальну версію без шуму, повернули, алгоритм відпрацював. Виглядає дуже хорошо, напевно. Результати і, ну так, спочатку трошки деталей. Зворотній процес. Як ми генеруємо дані? Знову ж таки, є full шум, є ітеративне знешумлення. На кожному кросі ми кидаємо оцей шум, плюс encoded timestamp, embedding, да? В unet. Unet дає менше шуму вже. Він вже потрошечку прибирає шум. Да? І відповідно ми робимо оцю різницю. Ми від попереднього шуму віднімаємо якийсь новий передбачений шум. Бачите, в чому. Вся ідея, в чому вся прелість. І згодом у нас буде картинка потрошечку знешумлюватись. Тут знову ж таки позначення, бачите, це передній крок, це новий крок, картинка. Це цей шум, який модель видала. Ну і зрештою, ми так пішли, проітерували, отримали в кінці фінальну там x1 крок, та, і тут епсилон нульовий, predicted, і full знешумили, отримали x0. Фінальна картинка дуже красива. Ну, це що, по суті, ми і хотіли. Перебрати повністю сум. Ну, це не стосується тільки одної і тої самої картинки. Це може стосуватися будь-чого, знову ж таки. Те, що я вам приклад привів про
те, що там, там видали промпт. Ми знайшли, модель розуміє, що ви хочете, вона бере оцей шум і прибирає його і генерує вам нову абсолютно штуку. Це абсолютно має місце бути. З результатів, да, це перші результати були, це зі статті DDPM, з дифузійної пробабілістичної моделі денойзінгової. Хороша статтійка, рекомендую почитати. Я колись робив розбір її в себе на медіумі. Це були перші результати, що взагалі генерувало досить непогано. Кімнати, якісь пейзажі, і архітектуру, і там, навіть обличчя. Відповідно, був у них концепт, який називався Pixel Space Interpolation, коли брали, наприклад, обличчя двох різних людей. Це міг бути чоловік або жінка навіть одночасно. І проганяла через дифузійну модель. Там був параметр лямбда, який, власне, щось на зразок регуляризації, там, да, наші, як паралель з там, L1 або L2. Відповідно, є ластікнет, який поєднує в собі одночасно L1 і L2 регуляризацію. Там теж є параметр лямбда, і коли він 0,5, пополам беремо те і те. І тут пополам беремо теж від двох людей, і беремо фічі, і об'єднуємо їх в якийсь один імідж. Як бачите, виглядає досить вражаюче, особливо ну, на ті часи, коли це було 4 роки тому. Дуже серйозно. Ну, да, це скажімо, перший use case, насправді. Перші досягнення, скажімо, теж, да. Ну і зрештою, Stable Diffusion, яка лежить в основі всього, і Midjourney, і Далі, і Magini всяких, ну, там різні варіації, але стабільно, Stable Diffusion стабільна. Це якраз коли ми підключаємо додатковий елемент, коли ми підключаємо латентність, наприклад, да? Бачите, also known as Stable Diffusion. 22-й рік, 2 роки тому, ще більше пришвидшують обрахування всіх латентних просторів, додають туди текст, додають туди ну, другу модальність. І зрештою дають умовну генерацію. У нас є умова за рахунок якогось тексту і так далі. У нас є латентні дані, це там текст ще, да? І денойзінг покращений, покращений там алгоритм навчання того шуму і так далі. Відповідно, тут, да, там, тут генерується вже на основі чогось іншого, ну і тут вже трошечки архітектура, можливо, чуть-чуть інше, тут є енкодер і декодер. Так це виглядає. Подивимося, давайте спочатку на верхню схемку. Що у нас тут є? У нас є на вхід картинка X0. Ми її закодували енкодером, якусь латентну зміну Z0. Далі у нас зашумлення, forward diffusion, наш стандартний. І, в принципі, все. У нас є Z з індексом T велике. Далі у нас Z з індексом T велике розшумлюється через юнети. Ось у юнет, тут якийсь, бачите, крок мінус один, тут юнет, кінці ще раз юнет і z0. І відповідно потім декодовується z0, так само як кодувався в x0. Цього тут ще є латентні параметри типу tau, є крім цього замовлення, у нас є кондішнінг, у нас є семантичні карти. Тобто текст, зокрема, теж, який описує те, що ми хочемо, якісь інші репрезентації, картинки. Просто вже була складна архітектура, підсилена. Тому працювала набагато потужніше, ніж те, що було, наприклад, ось тут. Ну і якщо зазирнути в блок юнету, то в юнет в нас просто якраз в нього заходило все, що стосується семантичної, да, семантики, тексту, картинок загалом, да, наших презентацій. Це цей tau, да? І тут був якийсь свіч певний, і тут вже було під капотом новий юнет 2.0, який працював з attention, з увагою. У нас є query, key, value, матриці, якісь там обчислення. І зрештою ми робили денойзінг саме з урахуванням взаємного розташування елементів на картинці, ну, шуму на картинці. Тому так воно чітко, власне, тоді і нині генерує ну, там, картинку, яку ми хочемо, грубо кажучи. Це сильна штука, досить потужна архітектура і досить інтуїтивна. Було логічно до неї пройти з часом. Тим більше, коли повирішували всі проблеми з навчанням, всякі ботлнеки пофіксили. Це, як на мене, абсолютно make sense такий логічний розвиток, я б сказав, генеративного моделювання.
Це, в принципі, все. Да. Чи є у вас якісь питання до мене? Лекції? Враження, можете ділитися, говорити, у нас останнє заняття по нога. Що бажаєте? Досить прикольно. Подивитися, як малюється картинка. Саме їх принцип. Єп. Так, нині є багато імплементацій, цього можете пошукати, можете подивитися, якщо вам більш цікаво там математичну частину сюди. Ну, тому, в принципі, так. Щоб довго вас не затримувати, давайте так. По-перше, да, дякую. А по-друге, чи є питання якісь до мене загалом ідеологічно-концептуальні? Це ще ти казав, може щось треба якусь щось розібрати зараз. Домашки, якісь, типу, на практиці, щось ще щось. Ну, знову ж таки, організаційні питання. Окей, добре. Тоді на цьому все. Знову ж таки, да. Останнє заняття. Всім подякував, всіх обійняв. Допрацьовувати домашки, здавайте. Я перевірю і згодом повідомлю, що там у нас буде далі по заліку, що він буде. Так що да. Всім гарного понеділка, гарного робочого тижня.